Доброго ранку всім глядачам нашого телеканалу. На часі рубрика «Слово дня». Продовжуємо експрес-уроки польської. Ми вивчаємо сьогодні слово, яке часто вживаємо – «спідниця». Польською – «спудніця». «Спудніця дуга» – «довга спідниця». «Спудніця крутка» – «спідниця коротка». «Спудніця широка» – це «широка спідниця». «Спудніця вонська» – «вузька спідниця». Спробуємо використати тепер це слово у наступних реченнях. Моя сестра ма елегантском спуднице. Моя сестра має елегантну спідницю. Мам дуже спудніць. В мене є багато спідниць. Моя улюблена спуднічка є чорна. Улюблена спідниця чорного кольору. На імпрезе уберу спуднічке і блузке. На вечірку одягну спідницю і блузку. Отож, вивчайте польську, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Ілі язиків знаєш, тілі рази єстеш чоловіком. На все добре, до відзення, всього доброго!